У Одеській області 793 нових хворих на коронавірус. А загалом в Україні зафіксували новий антирекорд – 15331 людина інфікувалася COVID-19. Серед них 659 дітей і 606 медпрацівників. Зазначу, за останню добу найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували в Києві, Дніпропетровській, Київській, Запорізькій та Харківській областях. А от міністр внутрішніх справ Арсен Аваков в одному з інтерв'ю заявив про необхідність введення повного локдауну на 3-4 тижні. За його словами, масштабні обмеження потрібно вводити по всій території країни без поділу на зони. Проте робити це міністр пропонує тільки після того, як будуть опрацьовані механізми компенсації, про які говорив президент.